Від спорту і життєва філософія. Бодібілдинг з англійського дословно перекладається як «тіло будівництва». Каб удільничати у турнірах професіоналів, потрібні годи усебакової підготовки. Якщо людина виступає в соревнованнях, це значить, він вже молодець. Нельзя сказать, что кто-то там в плохой форме, там кто-то в хорошей. Да, естественно, у кого-то получается лучше, у кого-то хуже, но на то они и соревнования. На соревнованиях выясняется, кто на самом деле к этому подошел правильнее, кто приложил больше усилий. Занимаюсь уже 7-й год. Очень нравится. Тот, кто не выступал, он этого не поймет. Нужно пройти все это. Диета, сушка. Виступлення, от ця ейфорія на сцені, це, звісно, емоції непередаваемі. Навіть у такої конкуренції господарина турніру задавали тон. По кількості медалів бодібілдери з Могилівської області стали першими. Якщо в рідних стінах виступають, то спортсмен, все, що ніж першого місця, це пораження для могилівських спортсменів. Унікальний факт в тому, що 25 років назад, ровно в цьому здані, тоді ДК «Хемолохно», пройшов чемпіонат Совєтського Союзу. От. І як ніколи, зараз це мероприятие повинно було состоятися тут. По виниках турніру сформірований склад збірної Білорусі, яка у хуткім часі виступить на чемпіонаті світу. А у п'ятницю і суботу в Могилєві чергове спаборництво по бодібілдингу. Відкритий кубок в області чекає аматорів у Домі культури «Магатекс». Андрій Шуляк, Ілля Соболєв, Олександр Тарасов. Новини регіону.